Я думаю, перша, перша річ. Е Пам'ятайте, що це складно і треба буде прикладати зусилля. Не ведіться на оцю всю галіму попсу з телебачення, інтернету, е кіноромантику і так далі. В житті так не працює. В житті треба складати шкарпетки на свої місця, бо це може призвести до конфлікту. І намагайтеся шукати, якщо ви будуєте стосунки, якщо, якщо є така можливість, знайдіть хорошого наставника, знайдіть хорошого психолога, який допоможе вам розставити якісь там ключові точки. Не бійтеся цього, це, це дуже класна ідея, коли ти можеш поговорити з кимось про свої стосунки. І коли хтось з боку може подивитися на них. І не вступайте в шлюб тільки тому, що так треба. Шлюб це величезне благословіння, це величезне щастя, але воно прийде скоріше за все. Не всі люди одружаться, і це теж нормально. Це теж нормально. Але не треба це робити. Ну, я, я, я хочу відійти від. від... Віку, тому що для мене це така дуже незрозуміла тема. Да, якщо... Не треба поспішати, це точно, тому що це крок на все життя, угу. і він може бути успішний, якщо ви будете працювати. Не знаю, чи це схоже на поради. Да, да, це класно. Я б своєї сторони сказав, що, що шлюб. Шлюб це не просто те, що класно мати. В тебе є квартира, машина і шлюб. Тобто шлюб це, це те, що дасть тобі сили рухатись далі. І на наснаги, і натхнення досягати нового. Це не якщо шлюб заснований на правильних принципах, якщо на, на спільних інтересах і на спільних цінностях, то це. Це ракета, яка тебе занесе на багато далі, коли, коли ми з Олією одружувались у 2007 році, це за 13 років тому, то я тоді працював у на техпідтримці у в укритті і і я не міг для себе набагато більшого майбутнього уявити, те, що ми змогли зробити разом, через те, що вона в мене вірила, через те, що вона мене підтримувала. І, і на початку, взагалі, було не так. Це не те, що я, типу, тепер я буду головний, я буду розвиватися, а ти будеш мене підтримувати. На початку перші два роки я її підтримував. У неї був бізнес, а, а, а я просто працював із нею, допомагав їй. А потім ну так вийшло і IT, що, що у мене був бізнес. Тому це не те, що там це відносини такі, що я я типу, головний. Але те, як вона змогла мене підтримати і, і заставити повірити у себе, то я б ніколи. Я б у то років тому не міг би а, не міг би уявити, де, де ми а, до, до, до чого ми, ми йшли. І зараз я набагато оптимістичне, оптимістичніше дивлюсь у майбутнє саме через те, що я знаю, що в мене є класна основа, що б там не було на роботі, і які б там не проблеми були професійні, але коли я повернусь додому, то вдома буде. А, спокій і і натхнення і підтримка і і це просто супер шлюб це не просто додаток до нашого життя шлюб це це просто основа основа багатьох багатьох речей у, у своєму житті